я кажу, що таке. Тільки що не. Це не повага до суду. Я вас прошу, без коментарів. Вільні слухачі. Секретар знає тебе. Судове засідання оголошується відкритим. Розглядається скарга Черкаса Вадима Вікторовича на рішення слідчого про відмову у визнанні потерпілим. Секретар, хто з'явився в судове засідання? Судове засідання з'явилось заявник Черкас і прокурор Тарасов. Заявник, будь ласка, встаньте. Прізвище, ім'я, по батьку. Черкас Андрій Вікторович. Рік народження. 1960. Де таким працює? На пенсії. Де проживаєте? Бажана 26, квартира 236. Де зареєстровано? Зареєстровано по вишеуказаному адресу. Назвіть адрес. Бажана 26, квартира 236. Чим підтверджується, що ви там зареєстровані? Справка ППО. Дайте, будь ласка. Паспорт. Це ваше тимчасове місце проживання відповідно до закону про свободу пересування та вільний вибір місця проживання в Україні. Зареєстровані ви за іншою адресою, назвіть, будь ласка. Значить, регістрація согласно паспорта город Донецьк, вулиця Розенбург, дом 30Б, квартира 24. Сідайте, прокурор. Дуже чесно. Прокурор Київської місцевої прокуратури номер 2, Тарасенко Ігор Вікторович, юрист другого класу. Сідайте. Скарга розглядається слідчим суддею Дарницького суду, секретарем судового засідання Горбань. Суд роз'яснює особам, які беруть участь у справі, право заявити відвід слідчому судді, секретарю при наявності законних підстав. Заявник відводить? Ні. Заявник, ви маєте право давати пояснення, користуватись юридичною допомогою адвоката. Зрозуміли ваше право? Так. Переходимо до розгляду скарги. Вадим Вікторович, чи підтримуєте ви свою скаргу? Що бажаєте пояснити? Да, свою жалобу я підтримую в повному об'ємі. В доповненні, жалоби можу сообщити о том, що статтею 13 Конституції України предусмотрено, що земля в лівіні – це атмосферний воздух, водні і інші природні ресурси, знаходящиеся в пределах території України, природні ресурси, її континентальний шейф, являються об'єктами права собственности українського народу. Согласно паспорту, я являюсь гражданином України, то есть часть этого народа. Вот. Как известно, уголовный процесс подразумевает потерпевшего присутствие и соответствующие права потерпевшего. А также гражданским кодексом, главой 17 предусмотрено представительство потерпевший, поднятие потерпевшего. На сегодняшний день следователь в своей постанове никоим образом не сослался на нормативно-правовые акты или какой-либо другой документ, который свидетельствует о том, что мои права как потенциального потерпевшего должны защищать депутаты, премьер-министр, городской голова или другой государственный орган. Больше того, уголовный процесс подразумевает защита законных прав и интересов в суде, где потерпевший является одной из частью этого судебного производства.
еще в практике я не слышал, чтобы сторону потерпевшего представлял интересы какой-то депутат или городской голова. То есть, с моей точки зрения, постанова является абсурдна, вот, безосновательна. Вот больше того, значит, приведенные статьи Конституции Украины, в том числе 55-я статья, 140-я, она никаким образом не предусматривает представительство потерпевшего в уголовном процессе. Вот. Непонятно, зачем следователь на нее сослался. Вот. Также я усматриваю в этой постанове обыкновенная манипуляция действующего законодательства. То есть следователь просто хочет вывести из уголовного процесса граждан, права которых нарушили. Вот. Больше того, значит, мое заявление, которое я подал в Дарницкое районное отдел полиции 25.02.16 года, вот, свидетельствует о том, что, значит, была засыпана территория, прибрежная территория и само непосредственно зеркало водоема, которое называется Качинное озеро в Дарницком районе. Значит, из уголовного дела следует, и о чем хорошо следует, то известно, и прокуратуре, поскольку они неоднократно изучали это уголовное дело. Именно депутат городского совета по фамилии Непоп давал распоряжение на засыпку этого водоема. Поэтому он в этом процессе никаким образом не может являться представителем потерпевшего. Он потенциальный подозреваемый, вот, которому до настоящего времени по неизвестным причинам не вынесено подозрение. Вот. В связи с вышеизложенным прошу суд удовлетворить мою жалобу, вот, отменить незаконную постанову следователя Алексеенко и, значит, удовлетворить мое ходатайство о признании меня потерпевшим. Прошу тебя, заслухавши пояснення заявника Черкаса, вважаю за доцільне відповідно до статті 55 Кримінального процесуального кодексу потерпілим у кримінальному провадженні не може бути заявлене відповідно, якщо моральна шкода не завдана представнику юридичної чи певної частини суспільства. Тому на цій підставі вважаю за доцільне відмовити в задоволенні клопотання. Слідчий суддя виділяється до нарадчої 17 для внесення ухвали. Коли 20 буде оголошено ухвалу для Дарницького районного суду міста Києва Трусова, секретарем судового засідання Гурбань за участі заявника Черкаса, прокурора Тарасенка, розглянувши в відкритому судовому засіданні залі суду в місті Києві скаргу Черкаса Вадима Вікторовича на рішення слідчого про відмову у визнанні потерпілим, встановив. 02.08.2017 Черкас звернувся до слідчого судді зі скаргою на постанову слідчого відділу Дарницького управління Головного управління Нацполіції в місті Києві Алексеєнка від 28.07.2017 про відмову у визнанні його потерпілим у кримінальному провадженні, внесеному до єдиного реєстру досудових розслідувань за номером 420-161-0102. 5.05.52 за ознаками злочинів передбачених частиною 1 статті 197 прим, статті 356, частиною 1 статті 364 КП України. На обґрунтування скарги зазначив, що постанова слідчого не відповідає вимогам статей 55.110 КПК України та статей 68.21.50.56 Конституції України. Вона не є мотивованою, оскільки не містить жодної підстави вважати його особою, якій не завдано шкоди, а слідчий дотепер не визначив потерпілих у цьому кримінальному провадженні. В судовому засіданні Черкас скаргу підтримав, просив її задовольнити. Прокурор Тарасенко вважав скаргу необґрунтованою, пославшись на відсутність підстав вважати, що злочинами заявнику завдано моральної шкоди. Заслухавши заявника прокурора та дослідивши матеріали скарги, слідчий суддя встановив такі обставини. Слідчими слідчого відділу Дарницького управління поліції Головного управління Нацполіції в місті Києві розслідується кримінальне провадження номер 420-161-0102-5052, внесене до ЄРДР 25.02.19.03 та 3.08.2016 за ознаками злочинів, передбачених статтею 356, частиною 3 статті 197.
суми частиною першої статті 364 КК України предметом розслідування вказаному кримінальному провадженні. Є обставини погодження проєкту землеустрою щодо надання комунальному підприємству виконавчого органу Київської міської ради Київське інвестиційне агентство постійне користування для громадської та житлової забудови земельної ділянки площею 1,8776 га, кадастровий номер 890-0146-0146, що знаходиться на вулиці Здобунівській, перетин вулиці Тепловозної у Дарницькому районі міста Києва, встановлення на вказаній земельній ділянці паркану та початку будівельних робіт. У липні 2017 року Черкас звернувся до слідчого із заявою про залучення його до кримінального провадження як потерпілого, вказавши, що він є мешканцем Дарницького району та членом територіальної громади. А відтак, внаслідок протиправних дій щодо заняття вказаної земельної ділянки, встановлення паркану та погодження проєкту землеустрою, йому завдано моральну та матеріальну шкоду. Постановою 28.07.17 слідчий Олексєєнко відмовив Черкасу у залученні його до провадження як потерпілого, пославшись на відсутність доказів заподіяння йому кримінальним правопорушенням моральної та матеріальної шкоди та те, що земельна ділянка відноситься до земель територіальної громади міста Києва, інтереси якої, згідно делегованих повноважень, представляє Київська міська рада. Даючи оцінку оскаржуваній постанові, суд керується положеннями частини 1 статті 55 КПК України, відповідно до яких потерпілим у кримінальному провадженні може бути фізична особа, якій кримінальним правопорушенням завдано моральної, фізичної або майнової шкоди, а також юридична особа, якій кримінальним правопорушенням завдано майнової шкоди. Системний аналіз зазначеної норми в сукупності з положенням матеріального закону дає підстави для висновку, що визначення процесуального статусу особи у кримінальному провадженні залежить, зокрема, від об'єктивної сторони того чи іншого складу злочину. Оскільки є низка злочинів, у яких шкода завдається лише державним та суспільним інтересам, а відтак участь потерпілих у таких кримінальних провадженнях не передбачена. Об'єктивна сторона злочину, передбаченого статтею 197 прим. КПК України, КК України полягає у самовільному занятті земельної ділянки, яким завдано значної шкоди її законному володівцю або власнику. Згідно з диспозицією частини 1 статті 364 КК України, обов'язковим елементом об'єктивної сторони цього злочину також є наслідки у вигляді істотної шкоди, охоронюваним законом правам, свободам та інтересам окремих громадян або державним чи громадським інтересам або інтересам юридичних осіб. Отже, зважаючи на те, що Черкас не є ні власником, ні володінцем земельної ділянки, правомірність виділення якої під житлову забудову є предметом розслідування у цьому кримінальному провадженні, підстави для залучення його до провадження як потерпілого відсутні. Що стосується злочину, передбаченого статтею 356 КК України, то слід зазначити, що вказаний злочин може розслідуватись лише у формі приватного обвинувачення, стаття 477 КПК України. А відтак Черкас не позбавлений права звернутися до органу досудового розслідування з належним чином оформленою заявою про вчинення щодо нього зазначеного злочину, після чого він відповідно до положень частини 2 статті 55 цього кодексу набуде статусу потерпілого. За таких обставин постанову слідчого 28.07.17 суд вважає мотивованою і обґрунтованою, тобто такою, що відповідає вимогам статті 110 КПК України, отже підстави для її скасування відсутні. Керуючись статтями 306-307 КПК України, слідчий суддя ухвалив у задоволенні скарги Черкаса Вадима Вікторовича на рішення слідчого про відмову у залученні до кримінального провадження як потерпілого відмовити. Ухвала може бути оскаржена в апеляційному порядку протягом 5 днів з моменту її оголошення слідчий суддя. А це земельна ділянка чи озеро? Ти, Вадим, ти замітив, що нічого не сказано про засипання озера, про озеро? Мова йшла про засипання озера, засипку озера. Да, а це земельна озера. Ділянка. Надо... Ну, от в очередной раз ми убеждаємося, да? Вот, как орган суда маніпулирует действующим законодательством. На сегодняшний день у нас отсутствует разрешение на выполнение строительных работ. Она говорит, ділянка выделена. То, что она выделена, это не значит, что есть разрешение выполнения строительных работ. Это раз.
Во-вторых, якобы не определился я с моральным и материальным вредом. Это мое право определяться до назначения судебного производства в уголовном процессе. Я гражданский иск могу подать даже в судебном процессе. До того. То есть нигде мне не обязывает нормативных правах, потому что вот до того, как подал заявление о признании потерпевшего, да, что я сразу же должен там предъявить гражданский иск. Да, то есть материальный и моральный вред. Да, но это очень важно, значит, на сегодняшний день понять то, что, значит, в данной ситуации имени Украины, да, наш как граждан лишает права защищать свои интересы там, где нарушены интересы территориальной громады. Вот в этом и есть узурпация власти. Когда власть взяла на себя право распоряжаться имуществом территориальной громады, даже не спрашивая территориальную громаду. Вот в этом и есть преступность власти.